Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати у студії. Ну і зараз з нами вже на зв'язку військовослужбовець, речник міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм» і член ради волонтерів при Міністерстві оборони України. Михайло Макарук. Михайле, радий чути, вітаю в ефірі «Слава Україні». Героям слава, дякую за запрошення. Звісно, ми поговоримо сьогодні ще й про унікальне дослідження, чергове розслідування міжнародної спільноти «Інформнапалм» про те, як росіянам вдається обходити західні санкції і використовувати західне обладнання, в тому числі на своїх літаках Су-30СМ. Власне, один такий був пару днів тому збитий над Чорним морем спеціалістами, спецпризначенцями Головного управління розвідки Міноборони України. Але до цього розслідування ми ще дійдемо. Я знаю, що ви «Інформнапалм», саме сьогодні його презентуєте багатьма мовами одночасно. І це якраз сигнал буде для, я думаю, і для політиків західних, які трошечки призакривають очі на те, як Росія обходить санкції, чи просто дечого не бачать. Але для початку розмови хотів проговорити іншу історію, про яку теж пише «Інформнапалм». Це якраз цікавий інцидент, причому доволі далеко від кордонів з Україною, коли був спалений російськими підлітками, спалений гелікоптер, причому від нього не лишилося майже нічого, там залишилась тільки хвостова балка. Самі підлітки ці, їм 13 і 14 років, обпеклися, тому звернулись по медичну допомогу, ну і їх дуже швидко знайшли, але от потім почали з'ясовувати, а чому ж раптом хлопці вирішили зайнятися такими штуками. Можеш далі поділитися деталями того, як це працює і що там було? Наш земляк Чак Паланюк свого часу написав одну фразу. Перше головне правило клубу – ніхто не має знати про клуб. Ну, просто росіяни доволі часто використовують наших підлітків для спалення військових автівок по території України. Але вони забули одну просту річ, що в цю гру можна грати вдвох. «Інформнапалм» може офіційно підтвердити, що є провайдером таких акцій на території Російської Федерації. Тобто ми так само аналогічно, використовуючи досвід росіян, тобто працюючи дзеркально, вербуємо людей, які будуть знищувати і знищують активно військове майно, інші об'єкти, які необхідні для нашої перемоги на території Російської Федерації. Тому певним товаришам з ФСБ передаємо пламенний привіт і нагадуємо, що у пана Тайлера багато дуже завдань, які ми будемо надавати надалі. Власне, там ці підлітки дізналися, ці хлопці дізналися, що їм у телеграмі пропонували заробіток 5 мільйонів рублів за оцю акцію, при тому, що зробили вони це все тими інгредієнтами, які можна купити в звичайних побутових, в звичайних міських там магазинах. Ну і найцікавіша деталь, що батько одного з цих пацанів воює зараз проти України, тобто бере безпосередню участь у знищенні українського народу. І саме тому він став об'єктом отакої уваги з боку невідомих, широко невідомих істот. Пане Павло, я перш за все, користуючись нагодою, хочу подякувати Київському національному технічному університету імені Сікорського і факультету біотехнології за дуже класну базу хімічних знань, які вони дали під час навчання і викладають зараз, і це допомагає. Більш того, 5 мільйонів рублів, ну, не та сума, скільки вартує два спалених гвинтокрила, які надзвичайно потрібні Російській Федерації. Тому можна вважати, що дана операція була доволі успішною.
Добре, тепер до інших операцій, і тепер уже до операцій, які Росія намагається не афішувати. Я так розумію, що історія з цим спаленим гелікоптером теж так трошечки пристидила російські спецслужби, в тому числі, які вважають, що вони тут все, кожен подих, кожну думку свого населення контролюють. Виявляється, це не дуже так. Росіяни активно намагаються зробити вигляд, що те, що відбувається у Курській області, це неважливо. Уже там їхні політики починають заявляти, що ну та яка там різниця, нам головне, щоб не притісняли рускоязичне населення на Україні, як вони це кажуть. Наскільки працює їхня оця інформаційна машина про те, щоб мешканці з самої Російської Федерації не звертали увагу чи не зважали на те, що відбувається на їхній території? Ви не повірите, але на даний час можна констатувати, що масового якогось невдоволення щодо окупації на території України його немає. Вже дуже грамотно працюють їхні так звані лідери суспільної думки, які вже задвигають тему, що там Курськ, а воно не так важливе і тому подібне. Але проте росіяни мають якось реагувати, вони реагують, і вони будуть виставляти якби перезахоплення будь-яких населених пунктів, от, зокрема, зараз це про Снагарськ мова йде, як величезну перемогу. Нібито, якби вони, знаєте, взяли ледь не Рейхстаг. Вже цю медійну політику ми бачимо, і вони намагаються все перекрутити. Більш того, вони не називають це рейдами української армії, ну, спеціально, оскільки це, на їхню думку, просто терористичні акції. А оскільки, знаєте, режим КТО, який вони вводять на території багатьох кавказьких республік, росіяни медійно звикли до нього, тому така річ саме так відбувається в такому руслі. Ну, тобто, по суті, поки вони не кажуть, що це якісь воєнні дії, вони кажуть, що це контртерористична операція. Росіяни звикли до цього терміну уже впродовж десятиліть, по суті. І це їх заспокоює. А фактор того, що там під 200 тисяч населення було евакуйовано, ці ж люди кудись потрапили, вони ж, напевно, розказують якісь речі. Плюс там навіть в телеграм-каналах з'являються відосики, як героїчна російська армія або кадирівці виносять побутову техніку, виносять там якісь штуки з магазину стільникового зв'язку. Такі речі просто проходять, чи їх блокують, давлять, я не знаю, там занижують. Як це у них відбувається? Дивись, безпосередньо учасники нашого бойового крила спілкувалися з місцевими жителями Курської області на визволених Україною території вчора. І позавчора. І був не скоро викладено це інтерв'ю. Був дуже цікавий такий аспект, що старші жінки розповідали про те, як їх бросили, як вони ненавидять Путіна. І дуже цікаві аспекти говорили про те, як вони кинули, навіть вони просили вивести місцеву владу дітей маленьких, і як їм в цьому відмовили. Проте російська влада це все блокує, і ви замітьте, що перехопленій розмові одного з очільників Суджанського району, ми це викладували розмову також, вони вказували на те, щоб першим головним завданням було вакуумізація інформації з цього району, щоб вона не виплила нікуди далі. Більш того, щодо мародерства масового, вони намагаються, де вже всплило масова інформація, про там, де в Корнєва це було, що там кадирівці, наприклад, розмародерили певний об'єкт, вони вже ж там намагаються показово донести населенню, що таких негодяїв вони карають. Проте для вашого розуміння факти мародерства вони не те, що масові, вони є колосальні. І саме тому вони намагаються ці історії, які медійно не виплили, ніяк про них не згадувати. Але поверх цього, в сводках подавати і подавати місцеве населення, що там був, наприклад, прильот від української артилерії чи авіації. Хоча тут теж не сходиться, оскільки вони офіційно заявляють, що українська авіація не бере участь в активних діях на території Курської області. Тобто авіації тут немає, але при цьому ця авіація, якої немає, чомусь завдає ударів по якихось розмародерених точках. І російському населенню з цим окей?
А що їм буде не окей? Це ж граби. Ну, у них буде велика радість. Ну, добре, що вони в мене магазин розмородили. А, той багатий, ну, ми бачимо цю реакцію. Нічого з ним не случиться. І слава Богу, що його розмородили. От наживається на народному горі. От, продає він, наприклад, продукти харчування. Так йому і треба. Тобто там ще й інші випадки були, що... Ну, типу, це така пролетарська ненависть, коли і місцеве населення може підключатися активно, тому що на самому початку були фразочки від місцевих мешканок, типу, о, розграбували продуктовий магазин. І так радісно, і так спокійно ця тітонька про це каже. Я тобі скажу більше. Те, що бачили вживу ми. Нові райони Сумської області, починається такий потужний обстріл. Наша команда знаходить бойового крила. А місце, де можна, ну, сховатися, це будівля біля аптеки. Вона вже зломана була. Там такі потужні цегляна будівля. Ми заходимо, все. Чекаємо обстріл. Заходить такі три жіночки 45+. Спокійно дивлячись на нас, кажуть, ну, нам тут треба. Говорю, що вам тут треба? Ну, от нам треба ліки. Так аптека не працює. А що її робити? На них так подивилися, жіночки, їдіть відсюди. Мародерство під час війни – це зло. А вони цього дійсно не могли зрозуміти, чому ми їм не дали добра і визнали, щоб вони не мародерили. У них це в порядку речей. Фіксуємо і такі речі. Ну і про конфлікти, які почалися, коли тільки сталося, да, це сталося, наскільки я пам'ятаю, 6 серпня ще, коли тільки перші підрозділи зайшли на територію Курської області, українські підрозділи, мається на увазі ахматівці, чкурнули, ну і там далі вже спостерігалася якась історія, що вони перекидали оцю відповідальність, якби тільки на кого. ФСБшники говорили про там когось, кадирівці говорили, що вони просто розминулися, там ще якісь історії. І що з цим відбувається зараз, і чому ми бачимо, наприклад, повідомлення від цього неонацистського підрозділу «Русіч», який взагалі гордо написав, що тепер ми на кордоні з Фінляндією і разом з прикордонними підрозділами тут, типу, будемо наводити порядок. Ну, тобто воювати вони не збираються. Русічі стоять десь там під фінським кордоном. Що зараз роблять кадирівці і чи справді є вже якесь розуміння цього їхнього, ну я не знаю, цієї їхньої поведінки павуків у банці? Ну що, лапті Аладдіна розповідають великі фантазії, які дуже смішно слухати надалі. Тобто чувак настільки забрехався, що він вже не знає, в яких моментах він може щось говорити. Йому вже просили там деякі люди заткнути писок, але лапті Аладдіна хоче далі бути дуже потужним блогером. Йому не дають лаври до Кадирова, потрібно спати. Можливо, це просто, знаєте, як це наслідування прикладу. Але вони між собою якби все давно вже вирішили, що ті русичі, що кадирівці, їм вже ж не шкода русських ваняк срочники. От вони їх кинули на м'ясо. Це дуже просто. Між собою їм сваритись нема про що, тому що це не їхні, що називається, не їхні підрозділи зазнаватимуть втрат. Ну і тепер, власне, найголовніше, з чого я почав цей блок, це масштабне розслідування інформнапалму щодо обходу росіянами санкцій при обслуговуванні, ремонті і навіть створенні, наскільки я розумію, літаків 4+++ покоління Су-30СМ. Там задіяні і казахстанці, до речі, шановні, на сайті інформнапалм, це для нашої аудиторії. Сьогодні зранку з'явилася перша частина цього розслідування, там і про використання французького обладнання Tails і Safran, там і про інші речі, і про способи. Михайло, якщо можна, от в базі, що ми маємо розуміти з цього розслідування і, ну, до кого бігти, кого смикати, куди дивитись? По-перше, я маю відзначити, пане Павло, ваш крутий професіоналізм, оскільки стаття реально була видана в 9 ранку. Рівно о 9, так, і я знав, що її треба чекати, і я знав, що її треба швиденько хватати. Під час свого ефіру прореагували на це. Завдяки Українському кіберальянсу, разом з спільнотою «Інформнапалм», ми дослідили повну цепочку, як росіяни за допомогою фірм-прокладок та кримінальних бізнесменів з Казахстану закупають необхідне обладнання у Франції,
І є певний, знаєте, такий, як би це сказати, напевно, недопрацювання французької сторони, буде дуже дипломатичним, щодо продажу даних товарів подвійного призначення через ряд фірм прокладок в Казахстані, потім вони переходять в Росію, критично важливих елементів для створення літаків Су-30М, які є зараз одним із головних бомбардувальників в плані запуску ракет різного типу по території України. Куди бігти, що робити? Перш за все, це на сайт InfoNapalm і розповсюджує дана інформація. Зі свого боку, ми вже почали працювати з українськими дипломатами, передаючи до випуску цієї статті ці матеріали для того, щоб пішла ця вся інформація більш на офіційний рівень. Ну, ви розумієте, оскільки медійний рівень – це одне, а от дійсно фахова робота дипломатії української може завадити даному факту. Якщо можна про деталі, значить, росіянам треба певна авіоніка, росіянам треба мультифункціональні дисплеї, росіянам треба багато чого, і це просто вони настільки винахідливі, що знаються на тому, кого підкупити, кому заплатити, кому де зареєструвати які компанії, одну, другу, третю, 28-му. Як це технічно працює? Паш, технічно це працює так. Знаходяться товариші, які з Казахстану, які не під санкціями, які хочуть заробити. До них виходять співробітники, або ж це, в принципі, ці товариші з Казахстану і є співробітниками головного управління розвідки або ж служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Вони отримують завдання з їх допомогою. Вони відкривають ряд фірм-прокладок, так називаємих, в яких у Франції вони закупають дане обладнання, вказуючи інші фірми. І потім через ряд цих фірм вони перепродають їх самі собі, тільки в інших юридичних особах, ці матеріали. Вони доставляються до Казахстану, а в Казахстані вони спокійно йдуть на Російську Федерацію. Тут я б сказав, скоріше, невинахідливість росіян. Тут, знаєте, на Заході, на жаль, фраза «just business» означає цим байдуже, кому що продавати. Іноді так буває. А за це потрібно карати. Ну і ще одна історія. Виявляється, що з тих даних, які отримали, значить, люди, які ж знають, як витягати потрібні документи, давайте так обережно їх будемо називати. Так от, з цього виходить, що Росія готувалася до посилення санкцій проти неї ще задовго до повномасштабного вторгнення. Вони вже тоді створювали ці компанії, вони вже тоді там пропрацьовували різні договорні умови. Мови, причому то одне, то друге, то третє. І, по суті, вони передбачали, що їм буде складніше і собі наперед, ну, що називається, підстелили соломки. Наскільки у них це вийшло? Вийшло у них доволі потужно. Тому що можна сказати, що санкції не діють так, як би мали діяти. І тут треба віддати належне нашому ворогу, що його агентурні мережі ГРУ і СВРа працювали дані їхні можливості на доволі високому рівні. І дійсно вони готуватися доволі раніше почали. Це стосується не тільки військової авіоніки, це стосується багатьох складових, від яких вони є імпортозалежні. І вони ці схеми надалі працюють. А наша задача зараз розкривати, документально їх підтверджувати і обламувати ці схеми, оскільки це робота, це є важлива робота для нашої спільної перемоги. Ще один аспект, який для мене став найбільш показовим, направду, да? Одна справа, ну там, продати якийсь дисплей, продати якийсь електронний виріб, так, казахстанській компанії, так, всі пам'ятають, що Казахстан не під санкціями, але входить в кілька політичних і навіть умовно-військових об'єднань з Російською Федерацією, згадаємо те саме ОДКБ, і раптом таке чутливе обладнання не тільки передається, точніше, продається казахстанським
компаніям, а ще й якісь люди, які з цих компаній, вони ще й проходять навчання, теоретичні і практичні курси, наприклад, в компанії Thales. Да, і вони там по дуже серйозному обладнанню навіть навчають цих фахівців, хоча, наскільки я розумію, офіційно тих приладів, да, точніше, того великого обладнання, для якого існують оці невеличкі штуки, да, електроніка, у Казахстані не експлуатується і не виробляється. Тобто це свідоме заплющування очей, чи як це виглядало? Просто контракт, ну от хочуть люди щось робити, так ми їх навчимо, ми їм там ще експертизу дамо, і потім дозвіл на те, щоб вони обслуговували якісь там системи. Ну так же ж це виглядає. Можна сказати так, але давайте не забувати, що в Казахстані 80% видобутку нафти йдуть західними компаніями. Той же самий з British Petroleum, там працює доволі потужно. В Казахстані доволі великі представництва цих компаній, і просто росіяни, розуміючи тісну співпрацю казахстанської економіки і цих великих західних корпорацій, цим користуються. Тобто, по суті, на тому, що вже напрацювала казахстанська влада, окей, казахстанська держава, деякі громадяни цієї країни, ну, можуть нормально, я так розумію, нормально заробити. Наскільки це коштовна штука? Тобто, одна справа, я розумію, що купити якийсь виріб безпосередньо у виробника, да, сертифікованого, інша справа, що коли це через кілька компаній, через кілька прокладок, через кілька країн навіть, то це просто, ну, якимось чином здорожчує для росіян ці вироби, чи це незначна сума? Розумієте, для росіян це критично важливі матеріали. Тому для них гроші не мають значення. А повірте, росіян ще грошей доволі багато. Тому говорити те, що якби це якось вдаряє по економіці росіян, ні. Але це вводить для них додаткові витрати і додаткову головну біль для отримання даних компонентів. А завдяки нашій публікації я маю надію, що вони отримають ще й, крім головної болі, великі геморої, оскільки цей шлях буде перекритий. Добре. Ну, по-перше, дуже дякую за роботу «Інформнапалм». Ми не вперше розказуємо про дуже цікаві акції і дуже цікаві публікації, які виходять від міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм». Дуже дякую за те, що підключився до ефіру. Це завжди корисно і це завжди дуже інформативно. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був військовослужбовець, речник міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм» та член Ради волонтерів при Міністерстві оборони України. Звати його Михайло Макарук. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.